Баринец Виктор 140. Баринец Виктор 140. Роман Гвай Сергей 140. Попытка. Сандак Даниил 142,5. Федько Богдан 142,5. Попытка. Вдовиченко Сергей 152,5. Шины Артем 182,5. Попытка. Гербут Андрей 100 килограмм. Музыка Вячеслав 105. Карпович Артем 125.
Омельяновский Евгений, 130. Омельяновский Евгений, 130. Виталий Евгений, я вот 130 килограмм. Ващук Олег, 135. Ващук Олег, 135. Шевцов Александр, 135. Шевцов Александр, 135. Коломієць Владимир, 117,5. Коломієць Владимир, 117,5. Радченко Александр, 140. Радченко Александр, 140. Рудий Сергій, 140. Рудий Сергій, 140. Як пусто справляється з вогнем. Лисенко Віталій, 140. Лисенко Віталій, 140. Кацюба Ігор, 145. Кацюба Ігор, 145. Олейник Денис, 145. Олейник Денис, 145. Подуст Виталий, 150. Подуст Виталий, 150. Віталій справляється з вогою. Шепінський Євгеній, 160. Шепінський Євгеній, 160.
Поруван Станіслав 162,5. Поруван Станіслав 162,5. Зайчук Ігор 170. Зайчук Ігор 170. Тарасов Александр 170. Тарасов Александр 170. Байда Александр 205 экипа. Байда Александр 205 экипа. Вячеслав 115. Музика Вячеслав 115. Коломієць Владимир 122,5. Коломієць Владимир 122,5. Баранний Григорий 135. Баранний Григорий 135. Карпович Артем 135. Карпович Артем 135. Да, но там они могут быть 35.
Ващук Олег, 140, Ващук Олег, 140. Шевцов Александр, 142,5. Шевцов Александр, 142,5. Лысенко Виталий, 147,5. Лысенко Виталий, 147,5. Попытка. Нажал, нажал. Справляется с тобой.